Ну а з нами в студії гість Олег Дунда, народний депутат України, фракції «Слуга народу». Пане Олеже, добрий день. Вітаю. Доброго дня, вітаю. Ну ось така трагедія сколихнула сьогодні увесь Київ. Насправді це дуже прикрий випадок і дуже прикро, що українці, кияни мусять страждати від терактів і обстрілів ворога, а тут ще й трапляються і такі випадки. Ми ще попередньо говорили з паном Ігорем Челенко, він був у нас в гостях, і ми торкнулися теми того, що чи повинен бути проведений газ у 16 поверхівках, чи є якісь певні стандарти, які обмежують газ у таких високобудівлях, чи у таких високих будинках, чи як взагалі це може бути, як контрольовано? По-перше, шкода людей, світла пам'ять загиблим, безумовно. В такий важкий час і загинути, маючи збройну агресію, загинути від побутової трагедії – це ще більша шкода, більше сум від цього. Відносно будівлі, я так розумію, це будівля досить стара, вона ще побудована за часів Радянського Союзу. Зараз те, що будуються, такі багатоповерхівки, вони користуються лише електрикою, газ там не проводиться взагалі. Але стосовно цієї старої будівлі, те, що відбувається, це питання потрібно буде вирішувати вже після перемоги. Як нам відновлювати старий застарілий фонд, яким чином модернізувати його, і в тому числі і питання мереж, бо більша частина вони застаріли. Це стосується не тільки газу, а й водопостачання, і каналізація, і опалення. Те, що ми маємо постійно, кожного року провали по всьому місту Києву. Це не стосується не тільки Києва, а взагалі всього застарілого фонду, всіх міст України. Стосовно, якщо ми вже трохи про комунікації заговорили, і газові труби, і водопостачання, хто повинен займатися їх ремонтом? Бо Михайло Шуманов сказав, що це вже не перший випадок у столиці, так? Тобто, як не тільки в столиці, такі випадки були і 15 років тому, і в Дніпрі були такі випадки, і десь і Фастові, і інші міста, багато таких було випадків. Хто відповідальний? Як далі мають відбуватися? За це відповідає місцеві органи самоврядування, бо ця вся мережа, як правило, знаходиться у них на балансі, і вона вся застаріла. Питання в тому, що ми повинні розуміти, що у міст немає достатньо коштів для того, щоб відновити все і відремонтувати, модернізувати всю систему. Ну, це абсолютно неможливо. І в даному випадку, після війни, після перемоги, якщо ми будемо, коли ми будемо відновлювати Україну, в тому числі потрібно закласти і самі ці міроприємства для того, щоб відновити не тільки те, що було постраждало, не ті міста, які були зруйновані, а так само, якщо будуть кошти і можливість, і відновити сучасну систему комунікації, мережі і в інших містах. Виявити, так би мовити, слабкі місця і їх усунути. І до важливої нагальної зараз теми. Росія готує теракт на Запорізькій АЕС із викидом радіації, повідомив президент Володимир Зеленський за підсумками доповіді розвідки та Служби безпеки. Він вкотре нагадав, що Кремль використовує станцію у своїй агресії. Окупанти прикривають нею обстріл сусідніх міст, тримають там зброю та військовиків. Зеленський закликав світ не допустити нового російського теракту. І додав, наслідки відчує не тільки Україна, адже радіація не знає державних кордонів. На жаль, вже неодноразово мені доводилось нагадувати, що радіація не знає державних кордонів. І те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру. Ми передаємо всю наявну інформацію нашим партнерам, кожному у світі. Всі докази – Європа, Америка, Китай, Бразилія, Індія, арабський світ, Африка – всі країни, абсолютно всі мають це знати. Міжнародні організації, абсолютно всі. Жодних терактів на атомних станціях ніколи і ніде не повинно бути. Цього разу не має бути як з каховкою. Пане Олеже, скажіть, отакий от розголос допоможе зараз нам зупинити ймовірний теракт Російської Федерації на ЗАЕС? Ми можемо тільки це робити, бо жодним чином вплинути на нам іншим шляхом, чи вплинути на намірі терористичної держави Росія, а те, що вона робить, це безумовно терористична держава в критичному його ступені. Навіть умовні терористи з Ірану, Хезбола та Хамас собі цього не дозволяють. Тобто впливати або загрожувати ядерними станціями, на відміну від Москви, від Росії. І зрозуміло, чому вони роблять, бо жодного іншого інструменту впливу або шантажу торгівлі в них фактично немає. Якщо ви зважите, вони постійно останні 4 місяці,
кричали про те, що вони нібито готові нанести ядерний тактичний удар. Але за це вони отримали погрози і від Сполучених Штатів, і, що більш важливе, від Китаю. І тому вони оці от розмови деякий час чухли, вони розмовляли. Вони шукали дуже довго, чим би це замінити, бо вони не мають інших інструментів, ніж шантажувати. Шантажувати Україну, шантажувати світ. І от вони знайшли в першу чергу це Каховська АЕС. Вони таке враження, що вони продемонстрували, що в них стане клепки розуму чинити такий злочин. І продемонстрували, і таким чином вони і зараз, я так розумію, погрожують через Запорізьку атомну станцію. Ну, намагаються... Сьогодні були обстріли по Кривому Рогу, обстріл, так, ймовірні так само заплановані теракти. І те, що президент Зеленський сказав, не тільки вони намагаються ховатися за цією ЗАЕС. Вони фактично її шантажують. Так. І жодним іншим чином ми на них вплинути, окрім розголосу, для того, щоб до цього долучилися Сполучені Штати, про що сказав Байден. Про це не сказали Китай, щоб про це повинна сказати Індія, інші впливові країни. І в даному випадку для нас корисне те, що там глава МАГАТЕ там був присутній, сказав про те, що він бачив, і в нього є інформація, що заміновано навколо ЗАЕС та всередині ЗАЕС. І тепер ми чекаємо після заяви президента Зеленського і наших офіційних органів, що свою думку з цього приводу скаже і Пекін, і Делі, і Лондон, Берлін. Як це було свого часу з тактичною ядерною зброєю. І тільки це може вплинути на цих гномів, що знаходяться в Москві. Поки будемо чекати відповіді міжнародної спільноти, будемо обговорювати нагальні проблеми тут. Тому долучимо до нашого ефіру Івана Сороку, радника міністра охорони здоров'я України, професора Української військово-медичної академії, президента Українського медичного клубу, заслуженого працівника охорони здоров'я України. Пане Іване, добрий день. Доброго дня, бажаю здоров'я і перемоги. Дякую, навзаєм. Хотіли поцікавитися, ми цілий день обговорюємо сьогодні наслідки ймовірної трагедії або теракту на Запорізькій атомній електростанції. Ваші поради, рекомендації, як діяти людям, що треба робити першочергово. Тому що ще рік тому мешканцям навколишніх населених пунктів, які знаходяться через Дніпро від Запорізької атомної електростанції, вже роздавали і таблетки йоду, і давали інші рекомендації. Сьогодні рекомендації зміняться чи залишаються такими ж? Рекомендації жодним чином не змінюються. Система охорони здоров'я готова до будь-яких катастроф. Насправді треба більше боятися психоемоційної складової цієї трагедії, тому що якщо людина не рвує, якщо людина не може концентруватися, якщо не може зібратися і адекватно реагувати на події, то це може принести ще більшу шкоду. Насправді в цій ситуації треба уникнути, ми ж не знаємо, яка може бути трагедія, це може бути реальний ядерний вибух, чи це буде просто витік ядерно-активних речовин. І кожна з цих ситуацій нештатних несе певний алгоритм дій і певних відповідей медичних також. Я як лікар рекомендував би нашим громадянам, які живуть навколо цих зон або поруч, мати перш за все можливості укриття, коли для того, щоб уникнути можливості потрапляння в житло різноманітних елементів ядерного вибуху або ядерної катастрофи. Насправді мати треба невеличкий запас продуктів харчування, це може бути якісь консервовані продукти і також запас води, тому що перш за все, ми маємо уникнути потрапляння радіоактивних елементів з повітрям, з продуктами харчування, і це ключові елементи. Всі зараз кажуть про йодну профілактику, але може так статися, що насправді йод-31 або йод-135 не буде виділятися, і ця профілактика буде марною. Існують системи моніторингу, які вкажуть, що саме виділилося і що треба в цій ситуації робити. Як швидко ми будемо знати в разі ймовірної аварії, що треба робити і що конкретно сталося? Наші відповідні підрозділи моніторингові забезпечені всім необхідним, як цивільні, так і військові. І моя рекомендація як лікаря полягає в тому, що якщо треба буде щось вживати, то тільки за рекомендацією офіційних органів державної влади, військових цивільних адміністрацій.
Як швидко це треба буде зробити? Чи буде сенс пити, там, наприклад, щось пізніше, там, за кілька годин, за день? Ключове – це убезпечити себе від можливостей рентгенівського опромінення. Тобто це мають бути люди заховані в приміщеннях, люди не мають закрити вікна, квартирки для того, щоб не поступало уражене повітря. І зробити навіть марляві пов'язки, змочені водою або респіратори, будуть значною мірою допомагати уникнути потрапляння радіоактивних речовин інгаляційним шляхом. Ну і не вживати воду з відкритих поверхней, овочі, фрукти, продуктів тваринництва, які знаходилися назовні або в зонах ураження. Тобто якась консервована продукція закрита, консервована і бутильована вода буде на декілька днів буде дуже важливим елементом профілактики, тому що за декілька днів рівень забрудненості в геометричній прогресії буде знижуватися. Ну і якщо є таке повідомлення і будуть говорити про те, що є ураження і виділення в атмосферу радіоактивного йоду, йод-131-135, то тоді також буде надана конкретна інформація, скільки треба буде вживати йоду тим чи іншим віковим категоріям. Ну, найменш хвилюватися треба людям старшого віку, 40+, їм йодна профілактика зазвичай не буде потрібна. А звертати увагу на дітей, на вагітних, на немовлят, дітям до 12 років, от їм така йодна профілактика буде потрібна, але це навіть не ціла таблетка. Тобто для йодної профілактики достатньо однієї таблетки 100 мг для дорослих до 40 років. Дітям це буде менше, ця інформація буде надана безпосередньо в разі настання такої загрози. Насправді завчасно приймати за декілька днів, за місяць, за два, за тиждень, за день, це не є правильним, а навіть може бути ризикованим. Якщо люди дізнаються про сповіщення про те, то достатньо буде 6-годинного лагу часового для того, щоб прийняти профілактичну дозу калію йодиду. Пане Іване, якщо в цей момент опинилися люди на вулиці, що їм слід робити? Чи треба одразу приходити додому, приймати якийсь душ, чи чимось омиватися? Що в цьому випадку слід робити? Насправді дуже слушна інформація і питання. Треба зняти одяг. За можливістю з милом вимити тіло своє або вологими серветками. Тобто, якщо ми розуміємо, що ця вода, яка в нас знаходиться в системі громадського водопостачання, також уражена, це також ризик, тому невеликі запаси технічної води, питної води мають бути для того, щоб змити цей радіоактивний бруд. Залишити в якомусь контейнері одяг, переодягнути одяг, вживати продукти, які не були на відкритому повітрі, тобто знаходилися в закритих приміщеннях. Ще колись за радянських часів, коли сталася трагедія на Чорнобильській АЕС, тоді була чутка, чи міф, чи правда, що невелика доза алкоголю може допомагати. Наскільки це правда і чи можна і треба це робити? Ну, перш за все, це психоемоційний стан. Насправді, коли ми будемо говорити про цю профілактику, не треба вживати алкоголь. Існують інші методи, антиоксиданти. І я хотів би сказати наступне, що Україна одна з найбільш підготованих країн в системі боротьби з ураженням від техногенних катастроф, і це перше, і ядерних конкретно. У нас в системі Академії медичних наук, наприклад, в інституті радіаційної медицини, в інституті педіатрії, акушерства і гінекології, в інших закладах науково-дослідних існують дуже велика група спеціалістів, які є досвідченими. Це також інститут ендокринології
і обміну речовин. Там є висококласні спеціалісти, які можуть розробляти і стандарти лікування в тих чи інших, або профілактики в тих чи інших ситуаціях. Насправді ці стандарти розроблені, коли сталася трагедія на атомній станції в японському місті Фукусіма, наші спеціалісти консультували, отримали найвищі оцінки. Тому не треба хвилюватися завчасно, але ми маємо розуміти всі ці ризики, маємо бути готовими і діяти в цій ситуації виважено, але спокійно. Перш за все, треба допомагати літнім людям, дітям, захистити себе від того, від уражуючих факторів ядерного забруднення. Перш за все, коли вибухає або, тобто, після вибуху гіпотетично є можливість того, що буде виділятися короткотермінове рентгенівське опромінення, буде дуже багато різноманітних ізотопів, від яких ми не можемо захиститися йодною калієм-йодидом, але якщо не будемо вживати ураженої продукти харчування воду, то ми насправді захищемо себе набагато сильніше. Тобто ті радіаційні елементи, які попадають в організм людини з повітрям, з продуктами харчування і з водою, є максимально ризикованими в цій ситуації. Тому зрозуміло. Якщо є, і от я кажу, що має бути просто невеличкий запас питної води, невеличкий запас продуктів харчування, все, що потрібно для того, щоб себе убезпечити на великих територіях, на великих відстанях від зони ураження. Там, де безпосередньо ця сталася аварія, безумовно, наприклад, спеціалісти на ядерних об'єктах мають спеціальні захисні костюми. Так, пане Іване, це насправді це вже які стосуються там захисту дихальної системи. Очевидно, це вже насправді і тема для іншої розмови. Ми вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші рекомендації, роз'яснення. Сподіваюсь, наші слухачі обов'язково, глядачі обов'язково дослухаються. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Іван Сорока, радник міністра охорони здоров'я України, професор Української військово-медичної академії, президент Українського медичного клубу, заслужений працівник охорони здоров'я України. Ось так. Пане Олеже, почули таку от інформацію. Знаємо про те, що зараз є певний сезон вітрів, і вітер йде з заходу на схід або з півдня і заходу. По-різному він йде. Ну, ми знаємо про вітер, що він йде по-різному. По-різному, так. Але переважно є зараз певний циклон, так, який, принаймні, от зараз в літній момент, зараз в цей місяць, рухається таким чином. Якщо проаналізувати цю інформацію і імовірність підриву Запорізької атомної станції, то зрозуміло, що ця от радіаційна хмара, у випадку, якщо вона буде, вона піде на нашу Східну Україну і на області Росії. Як сприйме це російське населення і російська влада для себе? Ну, по-перше, незважаючи на те, що така собі фантазія є досить приємною, але все ж таки не хотілося б, щоб нас підривали навіть для такої фантазії Запорізьку АЕС. Хай краще буде так, бо сьогодні роза вітрів одна, завтра інша, немає сенсу. Відносно того, що буде відбуватися в Росії і на її теренах, ми вже бачили на Лівобережжі, як відносилися окупанти до місцевого цивільного населення. Воно жодним чином не допомагало, не інформували, а більше того, і заважали, і стріляли. Тому не потрібно думати, що якимось чином окупаційна влада, окупаційні сили, окупаційний бандформування, яким чином будуть допомагати нашим людям. Тим більше вони не будуть допомагати і своїм людям. Але все ж таки хотілося б, щоб уникнути такої загрози, і цього не відбулося. Але, незважаючи на ці терористичний шантаж, нам все одно прийдеться робити те, що ми і так робимо, відвоювати свою територію, незважаючи про те, що вони там собі думають і говорять. Ба більше, Лізо, для того, щоб дізнатися, куди дме вітер, і зробити такий аналіз, як ти провела, це ж треба багато чого прочитати, дізнатися багато інформації, скласти її докупи і зрозуміти. Я не думаю, Петро, що росіяни на таке здатні. А там з цим важко. Я ж кажу, я не думаю, що росіяни до, на таке до речі, здатні. Невеличка інформація, наші люди, які повертаються з їх в'язниць,
які повертаються з такого стану заручників, яких ми обмінюємо, вони, як один всі говорять, з точки зору освітнього рівня, навіть там від починаючи з нижчого до верхнього, освітній рівень на Росії дуже низький. Тому їм не до рози вітрів, їм не до радіації, їм на це не чекати. Ще хотіла затронути тему. Так от, Роман Світан, військовий експерт, казав про те, що влада Росії думає про те, щоб вчинити схожий теракт на АЕС тільки от у Курську, на Курській АЕС. Наскільки це може бути імовірно, і, ну, і, звичайно, звинуватити в цьому Україну, так, що наші там, не знаю, якісь дальнобійні ракети від партнерів або наші поцілили туди, і в цьому це спричинила Україна? Як варіант теоретичний, можливий. Він би, може, став би практичним, якщо б зараз би керував з Москви не оце недорозуміння Карлик, а його як це, кукла, іграшка у вигляді Медведєва. Угу. От тоді, можливо, вони прийшли до практичної реалізації. А також це теоретично, я не думаю, що вони це будуть реалізовувати. Наведу приклад, перед 24 лютим всі думали про те, що Росія використає так званий театральний інцидент, нібито для того, щоб мати привід заходити на Україну. Нібито Україна на них напала. Але ми те, що ми бачили, вони навіть не прикриваються якимись театральними виставами і просто зайшли. Тому я не думаю, що в даному випадку вони будуть використовувати Курськ. Їм це не потрібно. Хоча, якщо оте от здохне, і замість нього якимось дивним чином там хоча б 2 дні просидить Медведєв, то, можливо, вони до цього додумаються. Хоча навряд чи. Ну, вже ж один Курськ вони знищили. Далі долучимо до нашого ефіру Сергія Лишенка, депутата Запорізької обласної ради, адвоката, аби поцікавитися оперативною ситуацією в місті. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго дня. У світлі останніх подій, що президент України Володимир Зеленський заявляє про очевидну загрозу і небезпеку катастрофи на Запорізькій атомній електростанції, які настрої у людей панують у місті Запоріжжя? Чи не планують вони виїжджати? Чи спокійно ставляться до такої теми? Справа в тому, що інформація про замінування атомної станції, там про військових в маршзалі, там про зберігання артилерійських снарядів в маршзалі, вона вже була давно, і місцеві до цієї інформації звикли. І коло моїх знайомих, там, люди з якими спілкуються, всі, в принципі, очікували дещо схожих новин, і навпаки, є така прихована радість від того, що на цю проблему нарешті звернули увагу, бо певний час ситуація на Запорізькому напрямку в Запорізькій області замовчувалася. Ну, їй не приділяли так уваги, як іншим напрямкам. І ось зараз всі почули Запоріжжя, починають про це говорити, і, можливо, нарешті якимось чином це вплине на результат. Більш того, люди розуміють, що якщо і буде взрив на атомній станції, то він буде. І від цього не втечеш, або не маєш можливості втекти. Ну і всі, хто хотів, всі виїхали, інші залишаються тут і працюють. Чи буде проводитися якась робота із населенням, роз'яснювальна або навчальна, як діяти в екстремальних ситуаціях і таке інше? Тому що я знаю, минулим роком влітку в Запоріжжі таке проводилося. Очікується проведення заходів. Зараз чекаємо офіційних повідомлень від ДСНС, коли та як будуть організовуватися навчання, поширення інформації серед населення тощо. Що ж, поки точно завтра, коли це буде, поки невідомо. Що ж, зрозуміло. Дякую вам, що знайшли час долучитися. Дякую за роз'яснення оперативної ситуації в місті Запоріжжя. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Сергій Лишенко, депутат Запорізької обласної ради і адвокат. Ще один теракт в Україні планували скоїти росіяни цієї ночі. Ворожа авіація випустила по Україні 3 кинджали та 3 крилаті Х-22 та 4 шахеди. У повітряних силах повідомили, збили 3 безпілотники. Ракети ж упали в житловому секторі біля Кривого Рогу. Пошкоджені щонайменше 10 приватних будинків та інфраструктура. ЗМІ з посиланням на поінформовані джерела повідомляють, кинджалами росіяни намагалися поцілити у дамбу Карачунівського водосховища на річці Інгулець. Торік у вересні окупанти вже обстрілювали її. Тоді споруда витримала удари 8 крилатих ракет.
Ну і якщо такі споруди витримують удари 8 крилатих ракет, то очевидно, що ніяка Україна ніякою ракетою не могла знищити дамбу Каховської ГЕС. Очевидно, що це підрив. Вони зважте, що ми говоримо зараз про дамбу, яка знаходиться на річці Інгулець. Вона не така велика, не така захисна, не така як вона на Каховському водосховищі. І вже багато є свідчень про те, що саме на Каховській ГЕС дамба була підірвана зсередини. Іншого варіанту там не існує взагалі. Більше того, якщо ви зважите, є інформація, що окупанти коло ЗАЕС ще кілька місяців тому поглибили порт, дно для порту, для того, щоб у разі необхідності мати воду для підтримання життєдіяльності Запорізької атомної станції. Тобто вони ще за пару місяців до цього планували цей терористичний акт. Це використовують росіяни техніку виженої землі? Вони намагаються все за собою зруйнувати, знищити? Чи, от, чи якісь червоні лінії вони хочуть перейти? Що от вони показують, коли от, ну, майже щотижня намагаються влаштувати якийсь теракт в Україні? Це інструмент шантажу. Тобто вони не можуть використати поки що, як вони вважають, тактичну ядерну зброю, але чимось погрожувати в Україні їм потрібно для того, щоб Україну примусити визнати, як вони говорять, окуповані території за Російської імперії. І з урахуванням того, що військової сили недостатньо. От зараз був сюжет про те, що ми збиваємо і їх так звані вандервафлі, яку вони вважали, що воно не збивається. І збиваємо їх калібри, в нас до цього більш-менш достатньо сил. І тому вони шукають якийсь інший інструмент для шантажу. В даному випадку вони намагаються використати ці ж дамби. Нагадаю, що після Каховки ті ж Соловйов, Симонян почали верещати як один про те, що давайте ударимо по Київській ГЕС. Для того, щоб змити з лиця землі Київ. Ну, тобто те, що вони планують, вони говорять. До речі, і радив би до них дослухатися. Як правило, про свої плани вони говорять заздалегідь. Якщо повертатися до Кривого Рогу, вочевидь, їм не вдається зруйнувати не жодну іншу, а пошкодити там дамбу. Вони будуть продовжувати обстрілювати місто, як вони це робили тижнем раніше? Я так розумію, що для них Кривий Ріг взагалі є символічним містом, бо це місце народження президента, і таким чином вони це є, я б це назвав, що це є присмак особистої помсти. Особистої помсти громадянина Нового Гарьова до нашого президента, який не пішов на поступки і не здав Україну, як вони того бажали, хоча вони вважали, що це станеться там за 3 дні. І він мститься, не маючи можливості помститися особисто, він мститься його тим людям, які проживають в тому місту, де він народився. Ви казали про... Це, я б сказав, це якесь... Воно має присмак навіть не терористичний, а таке, як маньяк. Так. Людина, яка не може розмовляти чоловічою мовою, так, мати раціональну думку, вона діє як маньяк, який намагається знищити все навколо нього, тому що воно просто його дратує, що воно існує. І, до речі, дуже схоже на іншого маньяка Гітлера, як 100 років тому. То, може, просто йому треба направити туди в бункер хорошого психолога чи психіатра? З сіаністим калієм, так? Або кілька. Ну, можливо. Ви казали про те, що такі от удари – це може бути шантаж, але ж знищення дамби несе за собою певні наслідки. Тобто, чи шантаж це, чи, можливо, вони дійсно хочуть саме тих наслідків, які відбудуться після цього удару? Шантаж. Вони показують, на що вони здатні, і таким чином ну, не запрошують, примушують, вимагають проведення переговорів і визнання за ними окупованих територій. Що ж, будемо рухатися далі на ще одну велику нагальну тему. Це повоєнна відбудова, яка має відбуватися в єдності всього цивілізованого світу. Про це Володимир Зеленський сказав у промові на лондонській конференції з відновлення України. Окреслив 5 головних принципів відбудови – єдність, стабільність, розвиток, безпека і демократія. І наголосив, Україна та її міжнародні партнери – мають бути впевненими те, що відбудовано, уже не впаде. Українці, чиє житло поруйнувала війна, продовжують подавати заявки на грошові компенсації за державною програмою «Є-відновлення». На тепер зареєстровано понад 20 тисяч звернень. Найбільше наразі з Донеччини та Київщини.
Пане Олеже, давайте ще раз нагадаємо нашим глядачам, як саме буде відбуватися цей процес є відновлення, коли людина подає заявку, коли саме вона може її подати, і як далі це буде відбуватися? Вона може подати в будь-який момент, і я так розумію, що більшість вже подали відповідно до процедури ці заявки. Далі вже місцеві комісії розглядають, визначають суму, і на підставі рішень цих комісій далі вже виділяються кошти. Зараз іде на там, де потрібен ремонт, не повне відновлення, але в подальшому при отриманні грошей від наших західних партнерів і можливості фінансування будуть повністю відновлені міста. Але саме головне навіть не в цьому, а питання в тому, яка буде Україна після війни, як це буде відновлюватися, які в нас будуть взагалі міста. Тобто не точково, як зараз це передбачається, ну, з рахуванням браку коштів. Але як це буде, коли достатньо буде коштів, яким чином це будемо реалізовувати? І велике питання до цього, і те, що зараз проговорюється в Лондоні, хто це буде виконувати? І моя персональна думка, що це повинно виконувати, це така буде симбіоз партнерства. Тобто, з одного боку, наші люди, наші руки, але з іншого боку, це повинні бути західні компанії, бо вони повинні до нас принести технології, свій досвід, показати, як це робиться у них, щоб наші люди це перейняли і це зробили. Але саме головне, якщо ми залучимо західний бізнес вже прямо зараз, не прийдемо з ними з нашими пропозиціями, а прийдемо к ним у Лондон, у Берлін і Париж з їх пропозиціями, їх бізнесу, які будуть розуміти, що вони будуть приймати участь в цьому, тим скоріше ми отримаємо кошти на відновлення, а нам це зараз вконче необхідно. Саме про це зараз спілкуються на конференції? Безумовно, в тому числі і про це, намагаючись залучити західний бізнес, щоб вони приймали в цьому участь. Як саме це має відбуватися? Тобто, наприклад, вже є такий досвід, коли певні країни беруть на себе певні міста. Ви мали на увазі про це, коли буде відбуватися певна симбіоз? Ні, ми ж бачили, що у нас рік є. Дивіться, певні країни можуть взяти на себе якусь відповідальність за якісь міста області дуже обмежених сум. Хоча це для пересічної людини це велика сума, там умовно там мільярд або 3 мільярди доларів, як це, наприклад, нещодавно заявили Великобританія. Але стосовно відновлення, ну давайте візьмемо таке місто Сєвєродонецьк або Маріуполь, цього не вистачить. Взагалі. Наскільки більше треба грошей для такого? Ну, у нас оцінюється про те, що загальний бюджет на відновлення сягає понад 400-500 мільярдів доларів. Взагалі, це станом на сьогодні. Це ми ще не обраховували, наприклад, наслідки зруйнування Каховської ГЕС. Хоча в 2005 році в Новому Орлеані була дещо схожа катастрофа, тільки вона була не Москвою зроблена, а там ураган Катрін була. Там американці нарахували збитки на 120 мільярдів. Це лише з рахуванням знищення дамби і затоплення всього міста. У нас, скоріш за все, там буде трошки менше, але так само великі суми їх потрібно обраховувати. І в даному випадку іншого варіанту, як оті от заморожені кошти Російської Федерації, які є там в Вашингтоні або в Лондоні, або в Європі, там сягає сума понад 500 мільярдів євро, повинні бути отримані нами і направлені на відновлення. Але ми не зможемо цього зробити, якщо з самого початку бізнес у Нью-Йорку, бізнес у Лондоні не буде розуміти, чому є зиск. Ми повинні їх використовувати як лобістів, бо там є великі проблеми стосовно того, як ці кошти забрати. Навіть не законодавче, а набагато більше, якщо хочеш, можемо про це поговорити. Так, давайте. Ми розмовляли нещодавно, я мав бесіду і місяць тому, і 2 місяці тому, і, до речі, це підтверджувало заяву останнє там 2 дні тому Євробанку про те, що є проблеми з передачею цих коштів в Україні. В чому проблема? Проблема не законодавча. Тобто закон завжди можна зробити, в тому ж Конгресі він вже присутній. Ухвалити його і забрати. Інше. Сучасна фінансова система у світі побудована на, з одного боку, на долару і на євро, на довірі до цих двох валют. Чого бояться наші західні партнери? Що якщо вони не тільки заморозять кошти, вони заморозили російського Центробанку, а заберуть і віддадуть їх Україні, що це може вбити, що їх фінансова система може втратити довіру взагалі в світові. Там, у Пекіна, у Делі, там, в Бангкоку та інше. Тобто вони можуть думати про те, що тоді можна забрати кошти будь-якої країни і використати на власні мету. І вони цього бояться, що тоді світова торгівля в доларах і євро впаде. А вони на цьому ґрунтуються. На цьому ґрунтується загальний світ.
І тому зараз не стільки напрацьовується оцей законодавчий інструмент, а тези і розуміння, як пояснити Пекіну, Делі та іншим, що це правильно робити, щоб вони це підтримали. Для того, щоб не зруйнувати взагалі світу фінансову систему. З іншого боку, Москва намагається на цьому підолювати і казати, що не можна цьому довіряти. І це головна проблема. Все інше, закони, бізнес можна напрацювати. Це друга стадія. Але мої там співрозмовники, там, держдепі і так далі, говорять, що от потрібно вирішити саме цю проблему. Їхати і спілкуватися, і пояснювати, знаходити ті інструменти, як це зробити. От насправді схожа ж ситуація в Великій Британії. Там приблизно 30 мільярдів фунтів російських грошей заморожено. Ну, заморожено 30, так. Але реально, але, давайте говорити чесно, там набагато і більше. І от вони кажуть, що у них є приблизно... До речі, великий приклад. Історія з Абрамовичем, який продає 2-3 мільярди. Він уже починає там коники викидати. Чому вони не можуть використати, передати їх Україні? Бо від цього юридично власником цих коштів є Абрамович. І вони, як мінімум, повинні мати, з їх точки зору, добровільну так. згоду Абрамовича. А він не надає. Він вважає, що він може поторгуватися, час плине, і потім може йому кошти повернутися. Це, до речі, про хороших русських і як вони на це поглядають. Вони з самого початку кажуть, що так, ми підтримуємо, ми за все добре і за все лагідне. Запускається механізм, а потім вони починають заткувати і давати дню задню, щоб це не використати. Так. Простий піар. Для України жодного хорошого руського не існує взагалі. Як цю проблему вирішувати? Ну, я ж кажу, потрібно сідати з Делі, Пекіном і це їм пояснювати. Можливо, вигадувати якісь дуже складні фінансові інструменти, там, кредитування, депозити, для того, щоб цю програму запустити зараз, а вже під час перемоги цю проблему закрити за рахунок репарацій. Тобто таку залікову працю. Але це дуже складні і пояснювати немає зараз сенсу. Це складно і довго. Нам треба щось простіше, дієвіше і сьогодні. Ми, на жаль, знаходимося в таких обставинах, що нам не хотілося б чекати, тому що нам є треба повертати людей. Є один варіант, я не знаю, як на нього погодяться наші західні партнери, потрібно про це розмовляти. Це визнання Росії як терористичної держави. Якщо це терористична держава, цілком зрозуміло, чому в неї конфіскуються гроші. І тільки такі ж, ну, це як простий шлях. І це потрібно спілкуватися, в тому числі, з Держдепом, і з Конгресом, Сенатом, і адміністрацією Байдена. Тут же теж є підводне каміння, чому ще досі так не визнали. Тобто, так, тут... Я поясню, чому деякі країни визнали, а Сполучені Штати – ні. Бо якщо ти визнаєш країну державу терористом, це зупиняє будь-які фінансові відносини з цією країною. Будь-які, тобто, так. І тут питання в тому, що світ, він різноманітний. Там немає лише Сполучених Штатів або Великобританії. Є ж країни Перської затоки, є країни Індія, є країни Південно-Східної Азії. І для того, щоб прийняти це рішення, повинно бути розуміння, як відреагують ці країни на це. Ну, якщо бойкот, то всі. Якщо всі так. не підтримують бойкот, то фактично бойкоту і не існує. Але фактично таким чином... На Африку можемо не зважати. Таким чином, якщо всі в світі визнають Росію державою терористом, то виходить, що і вся співпраця, і гуманітарна, міжнародна, вона обривається. Хіба можна тримати в ООН державу терориста? Хіба може вона бути членом... Хіба вона може мати представництво Червоного Хреста та інших організацій? Дмитро, там буде цікавіше. Протягом місяця, як буде це визнано, повірте мені, Російська імперія існувати вже не буде. Ну, або вона так. розсипеться. Або так. Ще досі не визнано, бо бояться цього, що так станеться? Не те, що визнано, повинні бути розуміння від країн там, Південно-Східної Азії, Китаю, Індії, Перської затоки. Це повинна бути злагоджена позиція. Усім разом. Для того, щоб вони підтримали. Бо інакше, поясню. Якщо ти приймаєш це рішення, як законотворець, ти приймаєш якийсь закон. Він може бути красивий, він може бути класний, але якщо люди його не виконують, це мертвий закон. Ти зневажаєш Верховну Раду, яка приймає закони, які люди не хочуть виконувати. Тобто сенс існування цієї Верховної Ради. Так само, якщо ти приймаєш рішення стосовно бойкоту, а інші важливі країни його не виконують,
ти робиш посміховиськом себе в першу чергу. І тому важливо ця от праця. Не просто так керівництво Індії зараз їде до Вашингтону на зустріч з Байденом. Для того, щоб відпрацювати ці механізми, відпрацювати, як це напрацьовувати, як повинно бути. До речі, в даному випадку ми про це говорили десь в березні з представниками Держдепу і Санкційного комітету Сполучених Штатів, про те, що Індія може бути отією найважливішою країною, яка може зрушити оцей санкційний процес вперед, і воно полетить як каміння вниз, згори. Бо Індія, вона, по-перше, найбільш населена країна світу, вона може бути противагою Китаю з точки зору економіки, і вона має тісні зв'язки з країнами Заходу. Якщо це відпрацювати з Індією, ну, Китаю вже нема куди буде діватися, він вимушений буде це підтримувати. Що ж, пане Олеже, тут будемо ставити крапочку. На жаль, наша з вами ефірна година добігає кінця. Ми вам дякуємо. Ми вам дякуємо, що були з нами протягом цієї години. Дякую за ваші думки. Нагадаю, що гостем другої години ток-шоу «Код інформації» був Олег Дунда, народний депутат України фракції «Слуга народу». Спасибі.